Леся Пінчук – психологиня. Розповідає, все життя мріяла допомагати людям. Тому вибір професії не був випадковим. За фахом жінка працює 5 років, проте складних життєвих історій, що приводили до неї пацієнтів, назбирала вже багато. Каже, одна з найпоширеніших проблем – професійне вигорання. Воно занурює людину в депресію і не дозволяє рухатися далі. Мені не складно в моїй професії. Я дуже росту разом зі своїм клієнтом. Потому что мы вместе проходим очень тяжелые ситуации жизненные. Зараз українці на карантині, і проблем, з якими люди звертаються, стає ще більше, говорить психологиня. Комусь не вистачає активності та спілкування або набридли домашні клопоти, хтось втомився сидіти вдома. Зустрітися особисто неможливо, але новітні технології дозволяють тримати зв'язок. Я розумію, що це необхідна міра, но мені хочеться їздити в маршрутках. Я слышу здесь как бы два запроса. В какой углубимся? В том, с кем конкретно вы хотите гулять, встречаться? Леся розповідає, її професія вимагає повної віддачі. Іноді буває важко одразу відсторонитися від людських проблем, забути про роботу і стати просто мамою та дружиною. Баланс між особистим та професійним життям дуже важливий. Когда я жена, а не терапевт, у нас немного друга ієрархія отношений, і я можу видеть, но я не имею права сказать. Дніпряни по-різному ставляться до знавців людських душ. Хтось не вбачає сенсу в професії психолога і вважає її непотрібною. Інші ж мріють, щоб її опанували їхні діти. Много людей попадають в труднощі, з яких не можуть самі вибратися. І тому совет психолога завжди нужен, я так вважаю. Як по мені, це професія, яка у нас не розвита. Я вважаю, що психолог не потрібен. Я хочу, щоб мій син вивчився на психолога. Кристина Малікова, Денис Крикус, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».